майбутню професію? Які спеціальності користуються попитом на ринку праці? І як свої знання використати у сучасному світі? Відповіді на ці запитання дають дні відкритих дверей, які проводяться вишами Миколая. Традиційно, тричі на рік свої двері для абітурієнтів відкриває Чорноморський державний університет імені Петра Могили. Що є родзинкою закладу і чим він вигідно відрізняється від інших університетів? У репортажі далі випуску. Анастасія та Катерина Штанкова навчаються в Мішко-Погорілівській школі. Сестри, які разом здобували середню загальну освіту, тепер мріють вдвох вступити до Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Заклад привабив дівчат багато історією і специфічною студентською атмосферою. Сестри вже із факультетами встигли визначитись. Іноземна філологія, перевод. Тому що мені подобається ізучати різні язики, переводити англійський, це дуже сильно привлекає. Мне этот университет понравился тем, что он такой один, и здесь дают хорошее образование, дуже добру освіту, мені це дуже подобається, тому я його і вибрав. Як правило, сюди приходять молоді люди із твердою життєвою позицією, адже знайомитись з діяльністю могилянки вони починають з 10 класу. Цього разу організатори зустрічі поставили перед собою стратегічну мету – попередити майбутніх студентів про специфіку реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання та обрання сертифікатів. Тому що з 1 лютого починається реєстрація на ЗНО, вона в цьому році дуже коротка за часом, всього один місяць, їм дуже швидко треба визначитися і зареєструватися. Родзинку університету є його креативні, цілеспрямовані молоді люди. Для них заклад відкриває безліч можливостей здобуття вищої освіти і навчання за кордоном. Така база згодом допомагає підійматися професійними сходами. На підтвердження цих слів ректор Леонід Клименко відразу наводить практичний приклад. От якраз я зараз повернувся з форуму майбутнього, з кіноконцертного залу «Юність», в якому зібралася величезна кількість наших випускників минулих років, які сьогодні і мер міста, і замгубернатора, і депутати, і багато очолюють різні фірми. Це те, чого ми прагнули від наших абітурієнтів – ставити перед собою велику планку і досягати її. Павло Москальов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.